Рижуля часом швидко йде на свою роботу. А часом помаленьку, так не спіша. Але що вона зранку перекусила? Почитати треба оголошення, хто що продає і купляє. Тримають чорниці, вишні, смородину. І Рижуля подивилася оголошення. Здавати ми Рижуля нічого не будемо. А помаленьку йдемо на пашу. От щавель знайшла, хочу щавлю поїсти. Борщ любить. Ходи. От щавлю відкладаються солі в костомахах. Ідемо. Тут нема нічого їсти. Що ти тут шукаєш? Ходи.